Усе скуплять олігархи та великі компанії. Злі дядьки скуплять всю землю. Сорос прийде на українські землі і скупить все, тільки тому, що він Джордж Сорос. Китайські інвестори, ставши власниками, заселять територію, і Україну буде продано. Такі міфи та страхи про ринок землі гуляють у народі. Але що насправді заважає зробити земельний ринок ліберальним та як перетворити землю на тягар для селян, позбавивши можливості на ній заробляти? Земельна реформа не дає спокій українцям вже 30 років, а спроби запровадити вільний ринок стали каменем спотикання між селянами, агробізнесом, політиками і іншими зацікавленими, кому вигідний сірий ринок та регуляції. Для початку зазирнемо в історію та розберемося, як все починалося. У цьому відео ми розкажемо, яку шкоду наніс українцям мораторій на продаж землі, скільки мільйонів померло, так і не скориставши своїм правом розпорядження приватною власністю, та які перспективи відкриваються перед нашою країною через скасування усіх бар'єрів, а також як земля може стати драйвером для повоєнного відновлення України. Ціна держави та останній капіталіст запускають спільний системний освітній проєкт. На базі школи останнього капіталіста ми зі своїми друзями з останнього капіталіста запускаємо новий курс «Українська економіка». Нацбанк підвищив ставку. Мінфіну бракує грошей для бюджету. В бюджеті величезний дефіцит. Аграрії почали посівну, але не можуть продати врожай. Ціни на газ для населення недоторкані. Часто ми чуємо такі новини. Та що насправді вони означають? Що таке той ВВП врешті-решт? І чому він зростає? Як на Україну впливали світові та не лише світові кризи? Чому такі важливі інституції та іноземні інвестиції? Це лише та невелика частина курсу, яку ми можемо помістити в рекламний ролик. Адже курс «Українська економіка» – це 10 модулів та 15 лекцій, які комплексно складуть у вас уявлення про роботу української економіки. Старт курсу 25 березня. Встигніть зареєструватися. Посилання в описі. У 18-19 століттях земля приносила високу ренту їх власникам. Вона дозволяла утримувати замки та величезні маєтки. Саме земля була тоді найціннішим капіталом. У царській Росії найдорожча земля була в Україні. Будівництво залізниці у 1900 році підвищило вартість землі, що є класичною перевагою транспортних інвестицій в аграрних країнах. Згідно з графіком, який відображає залежність вартості землі від відстані до залізниці, видно, що в Україні ціни коливалися в межах 100-150 рублів за десятину. У ті часи корову можна було придбати за 3-5 рублів, тобто 1 гектар землі коштував стільки ж, скільки 30-50 корів. Сучасною мірою за 1 гектар землі можна придбати 2-3 корови. На початку ХХ століття до влади прийшли більшовики на чолі з Леніним. Одразу після революції у 1917 році вони видали перший законодавчий акт радянської Росії – декрет про землю, який фактично скасовував право на приватну власність та означав передачу землі в користування трудящих. Поміщики повністю її втрачали, без компенсацій. Декрет заборонив і будь-які ринкові операції з землею. Продаж, оренда та застава – вся земля оголошувалася всенародним надбанням, тобто переходила у виняткову власність держави, що означало повну її націоналізацію. Тоді встановили і хто саме буде користуватися землею. Основними формами землекористування стали радгоспи, радянські господарства, це підприємства повністю державної власності, і колгоспи, колективні господарства, формально добровольні об'єднання громадян, до яких вступали з усім майном, зокрема із землею. Після розпаду Радянського Союзу і здобуття незалежності Україна взяла курс на розбудову ринкової економіки, для чого було принципово створити інститут приватної власності. Тож була розпочата земельна реформа, яка мала повністю змінити земельний устрій країни, сформований за часів радянської влади, коли фактично існувала лише державна власність на землю. У березні 1991 року на першому етапі реформи приватизації роздержавили землю, яка юридично перебувала у власності в радгоспах. Земельні угіддя передавали в колективну власність сільськогосподарським підприємствам. З'явилися новостворені суб'єкти господарювання – колективні сільськогосподарські підприємства – КСП. Це забезпечило поступовий перехід земель від державної власності до приватної. У січні 1993 року 99,5% із понад 11 тисяч КСП отримали у колективну власність 27,6 мільйонів гектарів земель сільськогосподарського призначення. Восени 1994 року розпочалось паювання земель, переданих у колективну власність КСП серед їхніх членів. Таку землю розподіляли на паї, земельні частки. Членам підприємств видавали сертифікати, що гарантували право власності на ці частки та вільний вихід із підприємства зі своїми паями. Ідея була в тому, що у разі вимоги члена господарства земля буде розпайована і за потреби виділена вже зі статусом приватної власності. До кінця 1999 року завершився початковий етап земельної реформи. Понад 6 мільйонів сільських жителів отримали такі сертифікати. Новий етап земельної реформи почався наприкінці 1999 року із реформування раніше створених КСП. Це була форма аграрного підприємництва, але залишалася надто схожою на колгосп, щоб відповідати вимогам вільного ринку землі. Їх формально переформатували в господарські структури на засадах приватної власності. Переломним моментом до реформування земельних відносин стало прийняття Земельного кодексу України в жовтні 2001 року, разом із яким ввели і низку обмежень, зокрема мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. Заборона позбавила можливості власникам паїв здійснювати купівлю-продаж своїх ділянок, дозволивши лише здавати їх в оренду, обмінювати на іншу земельну ділянку або залишити пай нащадкам у спадщину. Обмеження права власності стосувалося 38,5 мільйонів гектар землі сільськогосподарського призначення, або 66% всієї території України. Майже 7 мільйонів громадян України, або 16% усього населення, не змогли розпоряджатися своєю приватною власністю. Європейський суд із прав людини визнав цей мораторій порушенням прав власності. Попри заборону на продаж землі, активно процвітала неофіційна торгівля земельними ділянками, що супроводжувалася масштабними зловживаннями. Той, хто дуже хотів, знаходив непрозорі шляхи відчуження землі та зміни власності. Уряд заявляв, що мораторій – це тимчасове рішення. Згодом мало бути розроблене законодавство, яке б сприяло формуванню земельного ринку з адекватними цінами. У 2007 році до звичайної оренди, максимальний термін якої становив 49 років, додалася довготермінова оренда із ширшими можливостями. Емфітевзис – право користуватися чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб тривалий час. Емфітевзис нагадує повноцінну власність на землю, хоча технічно це оренда. Компанії почали пропонувати селянам, власникам земельних ділянок, підписувати договори емфітевзису на більші строки, ніж звичайна оренда. Така форма для агрохолдингів свого роду стала панацеєю від мораторію, особливо коли мова йде про тривалий інвестиційний проєкт. Наприклад, за такою схемою Миронівський хлібопродукт почав будувати біогазовий завод. Введений як тимчасовий захід, мораторій продовжували та розширювали декілька разів. До 2016 року скасування мораторію відкладали 7 разів. У 2004, у 2006, у 2008, у 2010, у 2011 до розгляду у парламент було подано законопроєкт про ринок земель. Проте у 2012 році його відхилили та зняли з розгляду. Потім змінювали та відкладали знову у 2015. Дію продовжили до 2018-го. Та востаннє до 1 січня 2019 року. Попри тиск міжнародних організацій та експортного середовища щодо необхідності запровадження вільного ринку, у Верховній Раді більшість депутатів були за підтримку мораторію. Хоча тенденція у голосах зменшувалася із кожним роком. Питання було настільки заполітизовано, що у парламенті щодо земельної реформи відбувалася нерозумна, виважена дискусія. Якщо у 2015 році мораторій підтримали 309 депутатів, то у 2018 році противникам продажу землі вдалося забезпечити 231 голос. Для того, щоб зрозуміти, наскільки масштабним явищем є мораторій, розберімося, скільки землі підпадає під його дію і якої кількості громадян це стосується. Майже 71% території України займають сільськогосподарські угіддя. 33 мільйони гектар – це рілля, що значно перевищує 18 мільйонів гектарів у Франції, або 12 у Німеччині та 11 у Польщі. Україна також має 1/3 світового фонду найродючіших чорноземів. Мораторій не лише зробив українську земельну реформу довготривалішою у світі, а й паралізував ринок на 41 мільйон гектар – 96% всіх сільськогосподарських земель в Україні. З них за категоріями 68% підмораторних земель. Це земельні паї, які перебувають у приватній власності. Щодо кількості землевласників, яких стосується мораторій, то тільки власників паїв – 6,9 мільйонів, а це 16,2% постійного населення України. Переважна більшість таких власників мешкають у сільській місцевості. 1,6 мільйонів або 23% власників паїв пенсійного віку, які не мали змоги самотужки обробляти землю, живуть у бідності через неможливість вигідно здати в оренду, продати чи заставити власний пай. Ще 1 мільйон власників паїв вже померли, так і не встигши скористатися своєю власністю, не залишивши спадкоємців або спадкоємці не змогли оформити право власності через дорогу процедуру успадкування. Під мораторій не підпадає лише 1,7 мільйонів гектарів сільгоспземель, що перебувають у приватній власності, наприклад, ведення підсобного селянського господарства, індивідуального садівництва та частина земель для ведення особистого селянського господарства, яка була видана в рамках безоплатної приватизації та не була раніше розпайована. Багаторазові мораторії на продаж та використання земель забороняли легально продавати, змінювати цільове призначення. Тобто землі не можна було переводити із сільськогосподарських у землі промислового призначення, вносити права на земельну частку до статутних капіталів господарських товариств, передавати у заставу, тобто будь-яким способом відчужувати сільськогосподарську землю. Єдиними доступними формами ведення земельних відносин стала оренда, рівноцінний обмін на іншу земельну ділянку, передача у спадок. Такі обмеження порушують конституційні права землевласників, а саме статті 14, 21, 22 та 41 Конституції України, та не дозволяють їм розпоряджатися власністю на свій розсуд. До того ж, Земельний кодекс України позбавляв місцеві громади права розпоряджатися 10,5 мільйонів гектарів земель державної власності за межами своїх населених пунктів та передав такі землі в управління на рівень області. Через 10 років централізоване розпорядження державними землями сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів було передане Державному земельному агентству України. За інформацією Держгеокадастру, за липень 2015-червень 2017 року в Україні було здійснено понад 3 мільйони транзакцій щодо сільськогосподарських земельних ділянок зі зміною власника або користувача. Домінували транзакції оренди – це понад 76%. У спадщину перейшло понад 18% сільгоспземель. Через транзакції міни та дарування у цей період змінили 1,6% власників земель. Щодо продажів, то загальна кількість угод купівлі-продажу становила 3,1%. Під заставу сільськогосподарські землі майже не передавалися, тому іпотека займала лише 0,05% від усіх транзакцій. Передача земель за межами населених пунктів під вертикаль Держгеокадастру, поєднана із правом громадян України на безоплатну приватизацію, призвела до непрозорого використання державних земель сільськогосподарського призначення. Це спричинило корупцію, втрату доходів місцевих бюджетів та загалом неефективне використання земельних ресурсів. За даними Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, на 2020 рік лише 750 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь залишилося у державній власності, та під час інвентаризації в документах відомства не вдалося віднайти ще 5 мільйонів гектарів земель. З 96% сільськогосподарських земель, що підпадають під дію мораторію, найбільша кількість, а саме 68%, перебуває у власності пайовиків, які переважно здають її в оренду. Розмір орендних ставок визначається прибутковістю сільського господарства, яке в першу чергу залежить від врожайності. Вартість оренди землі сільськогосподарського призначення в Україні та країнах Європейського Союзу відрізняється. У таких країнах, як Нідерланди, Данія, Бельгія, земля коштує дорожче, але й врожайність суттєво більша. У Нідерландах, наприклад, отримують майже 8 тонн з гектара зернових. В Україні ж у 2021 році мали 5,5 тонн з 1 гектару посіву. Середня річна ціна оренди в країнах Європейського Союзу складає 199 євро за гектар. Найбільше оренда 1 гектара. Ріллі коштує в Нідерландах – 843 євро за гектар у 2022 році. У Данії – 561 євро. Греції – 486 євро за гектар. Найнижчі ціни на оренду землі сільськогосподарського призначення у 2022 році були у Словаччині, Хорватії та на Мальті. До запуску ринку номінальна та реальна ціна на оренду сільськогосподарських угідь в Україні були в діапазоні 2500-2600 гривень за гектар. Після часткового відкриття ринку землі номінальні ціни піднялися до 3000 гривень за гектар. У липні 2022-го ціна оренди стабілізувалася на рівні 3-3,5 тисяч гривень, або від 80 до 93 євро за гектар. Тобто наша ціна оренди випереджає найнижчі показники по Європі та перевищує середні ціни. Власник землі у Словаччині за оренду 1 гектару в середньому отримує 77 євро за гектар. Відповідно, земля здається і обробляється орендаторами, що винаймають землю у індивідуальних власників. Експерти Київської школи економіки на основі даних Державного геокадастру порахували, що лише близько 29% господарств працюють на власній землі. Досить невелике число. Власникам бракує доступу до капіталу, спроможності працювати на землі, або вони працевлаштовані в інших секторах економіки. До того ж, на ринку оренди діють обмеження, згідно з якими неможливо легально взяти сільськогосподарську в оренду менше, ніж на 7 років. Власність на землю дуже роздрібнена, тобто ускладнюється доступ до власних ділянок, розташованих за 5-10 кілометрів від дому всередині земельного масиву. Така ситуація не дозволяла більшості власників власноруч обробляти свій пай. І ще одна причина невисоких орендних ставок пов'язана зі значними втратами на укладання та переукладання договорів оренди та зі слабким захистом прав користувачів землі. Низька вартість оренди сільськогосподарської землі є прямим наслідком відсутності доступу до капіталу, дії мораторію на продаж землі та роздрібнення земельної власності. У середньому 35% випуску сільськогосподарської продукції створюється саме землею, а решта – такими факторами, як добрива, праця, пальне. Економічна рента розподіляється між власниками земельних ділянок та державою. Якби ринки факторів виробництва працювали нормально, вартість оренди сягала б $455 за гектар. Потенційна вартість в рази нижче сьогоднішньої. Відкриття ринку землі в Україні супроводжувалося розробленням та ухваленням пакету законів про земельну реформу період з 2019 по 2021 рік для підтримки ефективного та прозорого функціонування ринку землі сільськогосподарського призначення. Цей пакет законів був спрямований на запобігання земельному рейдерству, децентралізацію управління землі та передачу її від центральної влади місцевим громадам, створення національної інфраструктури з геокадастрових даних, створення установ для підтримки дрібних фермерів та розширення їх спроможності конкурувати за землю. Наприклад, запуск Державного аграрного реєстру та фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. 31 березня 2020 року Верховна Рада України прийняла закон, яким нарешті було знято мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ринок землі офіційно відкрився пізніше – 1 липня 2021 року. Через шалений опір реформа виявилася набагато менш всеохопною, ніж могла б, і була прийнята із численними обмеженнями. Протягом 2,5 років купувати земельні ділянки дозволено лише фізичним особам, що є громадянами України, з обмеженням максимальної площі на одну особу до 100 гектарів. З 1 січня 2024 року, крім фізичних осіб, право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення набули і юридичні особи. Вони мають бути створені і зареєстровані за законодавством України, учасниками яких є лише громадяни України, територіальні громади та держава. Важливо, що ліміт накопичення сільгоспземель на одного бенефіціара збільшено зі 100 гектарів до 10 тисяч гектарів на одну особу. Через встановлений ліміт на площу земельного банку організувати групу компаній, кожен власник з яких володіє максимальним земельним банком, не вийде. Частка власника в компанії враховується при загальному підрахунку. Тобто, якщо в компанії А власник має частку 20% акцій, то, відповідно, його земельна ділянка – 2000 гектарів. Розрахунки, пов'язані з купівлею сільгоспземлі, проводяться в безготівковій формі. Щодо ціни продажу, то законодавство не встановлює межу ціни. Це справа домовленості між покупцем та продавцем. Але до 2030 року ціна продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення не може бути меншою за їх нормативну грошову оцінку. Держава та комунальна земля наразі взагалі не продається, а громадяни інших країн зможуть купити землю, якщо рішення буде ухвалене на загальнонаціональному референдумі. Та поки це непопулярне рішення в народі «за», проголосували б лише 15% українців, 79% проти такої ініціативи. Перший етап відкриття ринку збуту землі сільськогосподарського призначення розпочався у липні 2021 року в дуже обмеженому форматі. А потім з 2022 року в умовах труднощів і небезпек воєнного часу майже 20% сільськогосподарських угідь України було окуповано. Майже третина сільського господарства була зруйнована, а сільськогосподарські виробники зазнають економічних збитків другий рік поспіль. З усім тим, перші оцінки реформи досить оптимістичні, і очікується, що подальша лібералізація сприятиме розвитку сільського господарства України. Експерти Світового банку підрахували, що функціонування ринку землі буде приносити нам від 0,5 до 1,6% ВВП щороку. А мільйони українців, що свого часу отримали земельні паї у власність, зможуть повною мірою розпорядитися власністю. Якщо ринок землі покаже свою життєздатність, то можна очікувати зниження рівня корупції і ризиків у земельній сфері. А це фактор розвитку і залучення інвестицій в агробізнес. За перші 12 місяців дії надання права на продаж землі було зареєстровано 88 тисяч угод на загальну суму 7 мільярдів гривень. Позитивним є те, що банки вже почали розглядати земельні ділянки як заставне забезпечення під нові позики. Протягом 2 років з моменту скасування мораторію завдяки наявності легального ринку землі в Україні з'явилася додаткова застава, оцінково на 5,5 мільярдів доларів, що відбулося внаслідок підвищення вартості землі на 10%. За поточними цінами на землю для сільськогосподарського використання загальна вартість ринку становить приблизно 35,5 мільярдів доларів. Це потенційно може перетворитися у додаткові 12,4 мільярда доларів кредитів, що більше, ніж поточний борг фермерів перед банками у розмірі 3,5 мільярдів доларів. Щодо реалізації земельних площ, то за період з липня 2021 року до кінця 2023 року всього укладено 195 929 угод купівлі-продажу загальною площею 432 200 гектарів. Люди продовжують продавати і купувати землю. Попит на сільськогосподарську землю в Україні зростає навіть в умовах війни. Мотивація – купити зараз, щоб не приплачувати, коли ринок стане популярним серед юридичних осіб. Якщо подивитися територіальну активність, то станом на кінець січня 2024 року, за даними моніторингу земельних відносин Держгеокадастру, найбільшу кількість транзакцій по земельним ділянкам сільськогосподарського призначення здійснено у Вінницькій, Хмельницькій, Київській та Полтавській областях. За площею найбільше відчужено земель у Харківській, Дніпропетровській та Полтавській областях. Щодо ціни, то середня вартість за 1 гектар становить 38 782 гривні, проте ціни різняться у залежності від регіону. Експерти Центру досліджень продовольства та землекористування підрахували саме середньозважену вартість за регіонами, яка відображає адекватні ціни, де більші ділянки отримують більшу вагу при розрахунку середньої ціни за гектар. 1% найдорожчих та 1% найдешевших ділянок не враховується при розрахунку. Середньозважена ціна купівлі-продажу сільськогосподарської ділянки по Україні складає 36 096 гривень за гектар. Найдорожча земля сільськогосподарського призначення в Київській області. Тут вартість 1 гектару складає 52 612 гривень. Недалеко відійшла Львівська область – 49 702 гривні за гектар. Тернопільська та Івано-Франківська земля в середньому коштує дещо понад 42 тисячі гривень. В Миколаївській, Вінницькій, Полтавській областях середньозважена ціна знаходиться в межах 35-40 тисяч гривень за гектар. В Запорізькому та Волинському регіонах ціни найдешевші менше 25 тисяч за гектар. Попри обмеження та складні умови в країні, є попит на землю, і ціна не стоїть на місці. У січні 2024 року було укладено 51,8 тисяч правочинів щодо сільськогосподарських земель. Значна частина з них, 25,7 тисяч, стосувалися оренди, а ще 17,4 тисячі – успадкування земель. Договори купівлі-продажу земельних ділянок займають третє місце. Їх було укладено 6,1 тисяч. Загальна площа орендованих земель становила 64,2 тисячі гектарів, в той час як площа проданих земель була меншою на 4,6 рази – 14 тисяч гектарів. Крім того, протягом січня 2024 року зафіксовано 36 випадків передачі сільськогосподарських ділянок в іпотеку з загальною площею 81 гектар. Ціни на оренду сільськогосподарської землі на земельних торгах у січні 2024 року зросли загалом на 24% до 9,3 тисяч гривень за гектар, у порівнянні із ціною на рівні 7,5 тисяч гривень за гектар у грудні 2023-го. Середньозважена ціна оренди 1 гектара за весь час проведення земельних торгів на платформі «Прозоро-продажі» становить 8,8 тисяч гривень при середньозваженій стартовій ціні у 9,4 тисяч гривень за гектар. В Європі ж зараз передову позицію за ціною 1 гектару сільськогосподарської землі займає Мальта – понад 233 тисячі євро. На другому місці – Аттика, це Греція, 98,4 тисячі євро. Та третє місце займають землі на Канарських островах – Іспанія, де 1 гектар впродовж 2022 року коштував в середньому 83,3 тисяч євро. У сусідній Польщі земля коштує 12,6 тисяч євро, що в 4 рази більше, ніж у нашому найдорожчому львівському регіоні. Найдешевшою торік виявилася європейська сільгоспземля в найпівнічнішому регіоні Швеції, яка є частиною Лапландії, та навіть тут вона коштує дорожче, ніж в Україні. До відкриття ринку землі – це 2000 євро. Вільний ринок землі – дуже індивідуальна справа для кожної держави. Наприклад, в країнах Західної та Північної Європи приватна власність існувала століттями, є більш традиційною та, за невеликим винятком, вже повністю сформована. Тож, як відбувалася земельна реформа у пострадянських країнах, що мали аналогічну проблему відтворення приватної власності, як в Україні, що виникла внаслідок соціалістичного, комуністичного минулого? Польща є одним з найуспішніших прикладів. Переважна маса земель у державі не була націоналізована протягом усього періоду після Другої світової війни. У 1990-х роках приватним фермерам та індивідуальним господарствам належало близько 78% орних земель. Тому лише 5-та частина орних земель держави, землі великих колгоспів, підлягали приватизації, яка проводилася через агентство сільськогосподарської нерухомості. З початку процесу до 2004 року було перерозподілено 1479 гектарів землі. Ринок землі у Польщі вільно функціонує і є інвестиційно привабливим. У середньому загальна площа земельних ділянок, на які укладаються угоди, сягає 300-400 тисяч гектарів протягом року. Угоди між приватними власниками складають близько 80% операцій на ринку. Приватні власники мають змогу розпоряджати землею абсолютно вільно, купувати, продавати землю за домовленістю та ринковою ціною, дарувати, передавати в спадок. Суб'єктом ринку є приватні фермери, фізичні та юридичні особи. Після вступу Польщі у 2004 році в Європейський Союз було запроваджено мораторій на продаж земель іноземцям на строк 12 років. Певні обмеження існують у вигляді державного контролю. Так, акт про організацію аграрної системи від 16 січня 2003 року визначив, що індивідуальний фермер має бути власником або орендатором земельної ділянки площею не більше 300 гектарів, управляти фермою особисто та мати відповідну освіту та кваліфікацію. Суд Європейського Союзу визнає наявність конкретної кваліфікаційної вимоги для придбання землі як непропорційне обмеження вільного руху капіталу, тому що в жодній з держав-членів Європейського Союзу насправді фермер не є регульованою професією, в тому сенсі, що вона вимагає певної кваліфікації. На цьому фоні конкретна професійна вимога потребує спеціального обґрунтування в національному законодавстві. через вільний ринок, а також за допомогою державної програми підтримки та акту про організацію аграрної політики, дрібні польські фермери мають можливість придбати або взяти в оренду земельні ділянки для розширення свого господарства. Таким чином, земля була консолідована у західній та північній частинах країни. Оренда типу фермеру у Польщі є не зовсім розповсюдженою. Найчастіше приватні власники або є виробниками продукції, або здають в оренду маленькі ділянки землі. В середньому 3 гектари на умовах короткострокової оренди. В середньому близько 2% фермерів працюють на орендованій землі та 14% одночасно на власній та частково орендованій землі. Збалансована політика призвела до того, що близько 2 мільйонів гектарів землі обробляється приватними фермерствами, які володіють земельними наділами площею від 100 до 400 гектарів. В Естонії перехід до нових форм власності та господарювання розпочався з метою відновити історичну справедливість і повернути право власності тих, хто володів землею до 1940 року. Проводилось це надзвичайно складно. Державою було отримано багато заявок та претензій, в результаті чого права на велику кількість земельних ділянок не були врегульовані та залишились в державній власності, або згодом були виставлені на вільний продаж через аукціони. Найперші земельні ділянки перейшли у приватну власність у період із 1992 по 1993, починаючи з введення державного кадастру та реєстрації у 1993-му процес набув регулярності, а найбільша частина повернених земель була зареєстрована у період із 1995 по 2003 роки. Землі, що перебувають у різних формах власності, формально є об'єктом вільного ринкового обігу та можуть продаватись, купуватись, бути передані у спадщину, даруватись та відчужуватись іншим чином відповідно до домовленості та за ринковою ціною. Через неповну приватизацію та невизначеність стосовно усіх земель орендні відносини в Естонії набули популярності. Близько 60% орендуються виробниками сільськогосподарської продукції. У 1995 році вступив у чинність закон, що дозволив іноземним фізичним та юридичним особам брати участь в операціях із землею за умови її обов'язкового використання у сільськогосподарських цілях протягом 5 років. Для громадян інших країн держава контролює використання ділянок площею понад 10 гектарів, а маленькі ділянки вільно продавались і продаються всім охочим, в незалежності від громадянства. Офіційні особи та державні службовці позитивно характеризують доступ іноземців до ринку землі. Згідно із відкритими даними, лише 5% ділянок належить іноземцям. Водночас це сприяє суттєвому росту інвестицій. З погляду законодавства в державі немає жодних обмежень стосовно розмірів мінімальної або максимальної земельної ділянки, що підлягає купівлі, продажу, даруванню або передачі у спадок. Ринок в цьому сенсі функціонує вільно. Однак традиційно середні виробничі естонські фермерства є невеликими ділянками у 200-300 гектарів. Вони складають переважну основу сільського господарства у державі. Крім того, попри відкриті питання щодо неврегульованих прав або невикористання певних земель, ця інформація та інформація із кадастру земель перебувають у публічному доступі та її легко отримати. Таким чином, держава намагається сприяти розвитку ринку, прозорості та інформуванню суспільства про всі події земельних відносин. Реформа у Литві відбувалася відповідно до закону про земельну реформу 1991 року, що передбачала 2 способи придбання землі у приватну власність. Перше – відновлення історичного права власності, та друге – купівля земельної ділянки. Колишні власники та їх спадкоємці мали переважне право отримання свого майна або відповідної компенсації, а всі інші ділянки та майно колгоспів та кооперативів були розділені між їх учасниками. Основною формою господарювання стали маленькі фермерства. Було визначено, що фізичні особи, фермери та юридичні особи, виробники сільськогосподарської продукції, можуть вільно купувати, продавати землю, при цьому отримуючи державну допомогу у вигляді пільг або пільгових умов на кредити. Певні групи людей, наприклад, молоді фермери, люди зі спеціальною освітою тощо, мають першочергове право отримання земельних ділянок у власність. Після вступу в Європейський Союз іноземні громадяни та юридичні особи мають такі ж права на придбання земель, вод та лісів, як і литовці. Максимальні розміри ділянок для фізичних осіб не більше 300 гектарів, юридичних – не більше 2000 гектарів власності. Землі сільськогосподарського призначення в деяких моментах були винятком з операцій обігу, але після вступу в Європейський Союз права резидентів та нерезидентів були зрівняні. Попри всі передумови розвитку ринку та можливість інвестицій, аграрну ситуацію в країні досить важко вважати успішною. Світова криза суттєво вдарила по економіці, ускладнилось виробництво сільськогосподарської продукції та питання збуту. Реалії демонструють зворотню ситуацію. Аграрна сфера в країні занепадає. Фермери скаржаться на складні соціально-економічні умови. Найбільшою проблемою ринку є відсутність попиту та шляхів реалізації готової продукції. Важкі умови виробництва, відносно низька продуктивність і родючість земель та труднощі, пов'язані з її обробкою, дорогі ресурси, обладнання та устаткування – все це робить литовські продукти дорогими і неконкурентноспроможними. У Латвії всі земельні ресурси були передані у приватну власність на основі механізму реституції. Всі операції від 21 липня 1940 року були визнані недійсними. Головними аспектами реформи стали продуманість, цілеспрямованість та спроба відновлення історичної справедливості. Закон про земельну реформу реалізував планомірний поступовий процес денаціоналізації державної власності. Операції передачі прав на землю, купівля, продаж, відчуження, дарування, передача у спадщину узгоджуються із місцевими реєстраційними органами та фіксуються у земельних книгах або реєструються у земельному кадастрі. Будь-які обмеження на розмір земель, що передаються, були усунені. Ціна на земельну ділянку встановлюється не нижче кадастрової оцінки вартості землі. Особливих обмежень щодо кількості земель, що можуть бути об'єктом операції купівлі, продажу та оренди, в державі немає. Усі охочі отримали право власності на землю, а оренда практикується переважно для невиробничих цілей. Ринок землі у Латвії вільно функціонує, хоча країна не є аграрною державою. Активна урбанізація і міграція, в тому числі за кордон, висока концентрація населення у ризі та містах – основа для великої пропозиції земель. Через це, а також легальну можливість іноземцям брати участь в операціях, ринок землі є інвестиційно привабливим. Найбільшим власником сільськогосподарських земель, близько 19 тисяч гектарів, є підприємство «Міртілус», що контролюється шведською компанією Bergvik Skog. Загалом, через цю та інші юридичні особи Bergvik Skog контролює 60 тисяч гектарів латвійських землеволодінь. Другим за розміром власником земель сільськогосподарського призначення, 12 тисяч гектарів, є компанія Foreign Real Estate, що належить шведській компанії SPP Live for Sarkin та норвезькій Storebrand Lives for Sykrin. На третьому місці, 5,5 тисяч гектарів, компанія Empetrum, що належить Phenomen Corporation, зареєстрованій у Сполучених Штатах Америки. Латвійські землевласники займають лише 8 та 9 місця. За оцінками експертів, серед 25 компаній, що контролюють найбільші сільськогосподарські володіння у Латвії, лише 10 номінально належать латвійським власникам. В Угорщині в основу приватизації було також покладено право відновлення історичних власників, проте передача землі була обмежена 300 гектарами. Юридичні особи та іноземці не мали права отримувати землю у власність. У результаті цих перетворень 5,6 мільйона гектарів були передані у приватну власність, і середній розмір земельної ділянки, якою володіє приватний власник, складає лише 2,2 гектара. Попри формальну лібералізацію обігу земель та можливість продати землі на вільних умовах, держава досі активно регулює приватну власність на землю та її використання. Земельний банк та земельний фонд, що функціонують у державі, надають довгострокові кредити від 5 років та викуповують ділянки у громадян, що не бажають займатися сільськогосподарською діяльністю. Попит та пропозиція в Угорщині залежить від таких факторів, як розташування ділянки, тип та якість ґрунту, що суттєво відрізняється у різних районах країни. Навіть при вільній угоді між двома приватними власниками ціна може бути незначною через суб'єктивні фактори. Продавцями переважно виступають літні люди, що натрапляють на труднощі використання земель, відсутністю спадкоємців. Мотиви продажу є матеріальними. Дорогі ресурси, відсутність сфер збуту. Продати маленьку ділянку буває дуже складно, тому такі землі продаються дуже довго і за низькою ціною. Разом з тим, покупцями часто є спекулянти, що шукають угіддя поблизу великих міст. Земельна власність в Угорщині знаходиться в обігу, хоча відносини важко назвати абсолютно вільними та ринковими через активне втручання із боку держави. Чи сформована приватна власність та ринок землі у Молдові? Переважна кількість земель сільськогосподарського призначення в Молдові перебуває у приватній власності. Із 1,7 мільйонів гектарів лише 40 тисяч гектарів належать державі. Переважно державним науково-дослідним господарствам. І хоча майже всі землі сільськогосподарського призначення перейшли у приватну власність, цей процес пройшов досить бездумно і інколи несправедливо. Земельний фонд був суттєво роздроблений, а найкращі землі перейшли до зацікавлених осіб. Як відбувалася земельна реформа? Процес приватизації земель у Молдові почався ще в 1991 році та був повністю завершений до 1998 року. Початкові кроки передачі прав власності людям мали складатися із двох етапів. Перший – спеціальна комісія мала визначити земельні долі в гектарах для кожного землеутримувача. Та друге – надання землі усім охочим вийти з колгоспів або сільськогосподарських держустанов. Однак в реальності другий етап випередив перший через бажання фермерських утворень зменшити сукупні витрати шляхом формального розподілення земель між учасниками та законодавчу відсутність бар'єрів для виходу із колгоспів. Деталі процесу розподілу земель та майнових паїв, методологія розмежування ділянок та раціонального використання охорони земель були розроблені лише через кілька років, хоча деякі відповідні аспекти досі залишаються неузгодженими. Ринок земель у Молдові, в тому числі ринок земель сільськогосподарського призначення, вільно функціонує і регулюється Національним агентством земельних відносин і кадастру на рівні держави та регіональними кадастровими органами, меріями та муніципалітетами на місцевому рівні відповідно до закону номер 1308 про нормативну ціну і порядок купівлі-продажу землі від 17 жовтня 2008 року. Які особливості обігу та використання земель? Земельне законодавство є досить ліберальним і передбачає вільні відносини купівлі-продажу земель між фізичними і юридичними особами за домовленістю через нотаріально завірені договори та купівлю-продаж земель, що знаходяться у спільній власності через агентство земельних відносин і кадастру. Важливим аспектом є положення про формування ціни на землю для купівлі та продажу. Законодавство вводить поняття нормативної ціни, що основана на кадастрових характеристиках та оцінках, наданих територіальним кадастром. Ці дані використовуються для ціноутворення в процесі купівлі-продажу земель, що знаходяться в суспільній власності, та як основа для ціни в операціях між фізичними та або юридичними особами. Обіг земель функціонує абсолютно вільно та обмежень щодо максимальної кількості земель, що можуть перебувати у власності, немає. Основне обмеження земельного ринку – це заборона передачі прав власності на землю іноземним громадянам через операції купівлі та продажу. Водночас, попри формальну заборону іноземцям брати участь у відносинах купівлі та продажу, багато іноземних фізичних та юридичних осіб мають доступ до власності на землі через розповсюджене подвійне громадянство, право на спадщину, оформлення прав на інших суб'єктів та інші маніпуляції. Можливість легалізації доступу іноземців на ринок земель обговорюється, оскільки це сприятиме встановленню адекватної ринкової ціни, але залишається на рівні дебатів. Що ж відбувається насправді? Реалії земельного ринку в Молдові є непростими. Попри те, що купівля та продаж земель, у тому числі сільськогосподарського призначення, є вільними, існує декілька питань, що заважають ефективному функціонуванню ринкових механізмів. Серед них можна виділити наступні. Перше – неадекватна ціна. Ціна за гектар знаходиться у межах від 4 до 40 тисяч леїв, тобто від 225 доларів до 2250 доларів та не відповідає попиту та пропозиції. Таке викривлення та відсутність об'єктивної оцінки викликано неефективним розподілом та невдалим розмежуванням земель, внаслідок чого власники встановлюють вільні ціни. Занепад села. Через суттєві урбаністичні та міграційні процеси, відтік молоді та нерівномірно розподілені господарства, багато земель залишаються покинутими та занедбаними. Не всі мають можливість підтримувати господарства в економічно привабливих умовах, а отже, в десятках районах попит не відповідає пропозиції, в деяких, навпаки, перевищує у декілька разів. Деградація та виснаження ґрунтів через недбале використання земель та невідповідність нормам виробництва культур, відсутність довгострокових стратегій підтримки та розвитку земельних ресурсів, неможливість використання ефективних мінеральних добрив, якість земель у Молдові останнім часом суттєво погіршилась. Оренда, що досі є переважною формою земельних відносин та джерелом існування сільських мешканців, сприяє тому, що орендарі не зацікавлені в інвестуванні і намагаються отримати максимальну продуктивність, не піклуючись при цьому про раціональне використання та охорону земель. Отже, попри наявність та легітимність земельного ринку в Молдові, його функціонування не можна вважати ефективним та гармонійним. Через історичні умови неадекватного розподілу земель відбувається дисбаланс. Існує кілька доволі великих сільськогосподарських підприємств, що функціонують за старими традиціями та утримуються коштом об'ємів виробництва та маленькі фермерські угрупування, які переживають скрутні часи. Водночас старі традиційні системи догляду за землею зруйновані, та з часом якість та продуктивність ґрунтів суттєво погіршується. Відсутність збалансованої стратегії виробництва та короткострокові економічні рішення не дають оптимальних результатів. Консолідація роздрібнених земельних ділянок дозволила б збільшити кількість малих та середніх аграрних підприємств, залучити суттєві інвестиції та скоротити відтік населення в міста та за кордон. Державна програма консолідації земель передбачається наступним етапом земельної реформи у Молдові. Чи сформована приватна власність та ринок землі в Грузії? З усіх земель сільськогосподарського призначення в Грузії переважна кількість, а це понад 930 тисяч гектарів, була передана у приватну власність протягом 1992-98 років. Водночас близько 40% орних земель досі залишаються у державній власності. І хоча не всі землі сільськогосподарського призначення в Грузії передані у приватну власність, державою були створені адекватні механізми для реєстрації власності, користування земельними наділами та успішні формальні передумови для функціонування ринку землі. Як відбувалася земельна реформа? Процес приватизації землі в Грузії проходив у два етапи. На першому етапі частина державної землі була розділена та приватизована вже чинними домогосподарствами та фермерствами. Таким чином, колгоспи було переорієнтовано на ринкову діяльність. На другому етапі резервні сільськогосподарські землі було передано для розширення дрібних домогосподарств. Непоодинокими були і факти так званого самозахоплення землі, коли люди просто починали використовувати вільні земельні ділянки. Орні землі, що знаходяться у власності держави, віддані для довгострокової оренди до 49 років фізичним та юридичним особам з метою створення ринкового фермерського сектора. Крім того, відповідний указ президента у 1999 році суттєво спростив досі неефективну процедуру реєстрації права власності на землю. Хоча до цього моменту багато фізичних та юридичних осіб формально володіли та користувалися землею, процедура реєстрації та передачі прав на землю була непрозорою, бюрократичною та складною. Багато місцевих чиновників стримувало цей процес через власні меркантильні інтереси. Наразі цей процес є досить простим і незатратним. До місцевих районної адміністрації подається коротка заява, документи про те, що земля була передана державою у власність, та план земельної ділянки. У 2010 році парламентом було прийнято новий закон про державну власність, який ґрунтовно регулює всі питання, пов'язані з використанням та розпорядженням майном, що знаходиться у державній власності. Цей закон поєднав усі питання, в тому числі приватизацію і передачу в користування. Ринок землі сільськогосподарського призначення в Грузії був остаточно лібералізований в результаті реформації 98-99 років і наразі успішно функціонує. Так, відповідні поправки скасували попередні бюрократичні та технічні обмеження для операції з землею. Наприклад, особливі вимоги від держави при складанні угоди купівлі та продажу, мінімальну ціну, нижче якої не можна було продавати свої ділянки, та заборону на продаж сільськогосподарських земельних ділянок менш як 5 гектарів. Водночас дуже поширеною є довгострокова оренда, яка дозволена як у приватних власників, так і у держави. Державна земля в цьому сенсі є більш привабливою, оскільки плата за неї здійснюється лише у вигляді земельного податку. Деякі дуже важко оброблювати тощо. Ринкова ціна формується на основі попиту та пропозиції, тому деякі землі віддаються під забудову та інвестиції безплатно. Деякі продаються від $40 за гектар, це мінімальна пропозиція, деякі, найбільш родючі, за десятки тисяч доларів за гектар. орієнтовно середня ціна одного гектару складає від 400 до 700 доларів. Обмеження на особливі вимоги до розміру земельних ділянок, що є об'єктом обігу, були зняті. Разом з тим, проблема права володіння землею іноземними громадянами залишається під питанням. Формально іноземні громадяни не можуть купувати землю, але вони можуть отримувати її у спадок або як частину приватної власності у маєтках з будівлею. У 2010 році урядом обговорювалась ідея продажу суттєвої частини сільськогосподарських земель фермерам із Південної Африканської Республіки. Що відбувається насправді? Процес переходу прав власності достатньо добре врегульовано. Земля, що продається, може бути передана або за прямою домовленістю та договором купівлі-продажу, або виставлена на аукціон. Зловживання мінімізовані, та права власників захищаються відповідними законами. Звісно, його виконання не можна вважати ідеальним. Але питання прав, компетенцій та відповідальності повністю прописані у законодавстві. Як було зазначено вище, досить велика частина земель сільськогосподарського призначення знаходиться в оренді. Оренда земель відбувається або у держави, або у приватних власників. Умови оренди земель, що знаходяться в державній власності, більш сприятливі. Оренда здійснюється строком на 49 років та за вартістю регулярного земельного податку. З одного боку, така ситуація сприяє розвитку фермерства, оскільки бажаючі можуть отримати земельну ділянку на вигідних умовах. З іншого, залишає фізичних та юридичних осіб без такого джерела доходу, як орендна плата за користування землею. Таким чином, ринок землі має всі передумови для ефективного розвитку. Однак, через вигідні умови оренди, нерівномірний попит на землю, ринок знаходиться на стадії розвитку, а стрімке зростання операцій з нерухомістю було відмічено експертами тільки у 2012 році. Чи сформована приватна власність та ринок землі у Бразилії? Ні. Бразилія володіє величезними земельними ресурсами для ведення сільського господарства – 415,5 мільйонів гектарів орних земель, що робить її однією із найбільших аграрних країн у світі. Країна характеризується однією із найбільших у світі концентрацій власності на землю в руках кількох осіб. Згідно із статистикою 1996 року, в країні нараховується близько 4,8 мільйона ферм, що обробляють близько 350 мільйонів гектарів землі. А кількість земель, що перебуває у їх власності, вражає. Близько 89% цих ферм є маленькими господарствами з площею ділянок не більше 100 гектарів, і в сукупності вони обробляють не більше 20% земель. Близько 1% з кількості фермерств обробляє 45% всіх земель. Тенденція вкрай нерівномірної концентрації власності сформувалась у 1960-80-х роках і продовжувалась після падіння військової диктатури у 1985 році. Усі земельні відносини в державі регулюються документом 1998-го, що називається «Ново Мундо Рураль» – «Новий аграрний світ», що був складений на основі концепції Світового банку. Він спрямований продовжити політику, що формально зазначена в Конституції 1989 року – експропріювати землі латифундії, якщо вони є непродуктивними або не виконують соціальну функцію. Новий аграрний світ передбачає децентралізацію та передачу повноважень федеративним урядам та запровадження ринкових практик. Цей документ було створено на основі рекомендацій та пропозицій Світового банку та Міжнародного валютного фонду. Обмеження закону не дозволяє продавати земельні ділянки напряму. Охочі мають створити асоціацію, узгодити ціну та деталі та передати запит на розгляд місцевому уряду. Ця стратегія була теоретично спрямована на подолання такої гострої соціальної проблеми держави, як боротьба за землю та самозахоплення земель. Якщо уряд приймає позитивне рішення, власник землі отримує відшкодування із державних ресурсів та ресурсів Світового банку, а охочі отримують земельну ділянку. Що відбувається насправді? В реальності ця стратегія працює по-іншому. Місцева влада є дуже корумпованою та бюрократичною і часто зловживає своїми повноваженнями. Ділянки передаються зацікавленим людям, а звичайні фермери не можуть отримати доступ до операцій купівлі та продажу, або дуже часто взагалі не знають про свої права. Ціна, за якою відчужуються ділянки, є абсолютно неринковою. Загалом в таких складних умовах дуже важко визначити ринкові ціни. Навіть в умовах неефективних ринкових відносин Бразилія залишається одним із світових лідерів сільськогосподарського виробництва та експорту. Заходи, запроваджені згідно з умовами Світового Світового банку та Міжнародного валютного фонду суттєво зменшили субсидії та підтримку малих та середніх сільськогосподарських виробників, водночас залишивши всі переваги провладним гігантам. Лібералізація імпорту також вплинула переважно на сімейні господарства, не залишивши їм жодної можливості конкуренції. Таким чином, бразильський уряд використав всі можливості для того, щоб в умовах відсутності повноцінного ринку землі та власному соціальному занепаді більш-менш продуктивно використовувати свій аграрний потенціал. Цілком зрозуміло, що майже всі пострадянські країни вимагали та вимагають досить складних бюрократичних процедур для здійснення угоди з землею. Реєстрація та продаж земель потребують цілої низки документації та цілий ряд бюрократичних кроків. Є й успішні випадки спрощення процедур оформлення угоди з землею, як то в Грузії та Балтійських країнах, що стало сильним стимулом активності на ринку землі на цих територіях. У країнах Балтії для проведення операції купівлі-продажу земельної ділянки потрібно засвідчити угоду нотаріально і зробити відмітку в земельному кадастрі. Жодних черг, дозволів та ухвали з боку органів контролю. А от спеціальний державний орган, що схожий на земельний банк і вимагає першочергового права на купівлю та продаж земель, функціонує, наприклад, в Угорщині та Франції, що дуже сильно стримує доступ інвесторів до ринку землі. Міжнародний досвід показує, що ринковий обіг земельних ресурсів є лібералізованим всюди. Однак різниця полягає у ступені контролю держави за цим ринком. У постсоціалістичних країнах абсолютно вільними можна вважати земельний ринок Латвії, Литви та Естонії. Майже вільним в Молдові, Грузії та Польщі. В цих державах обмеження в операціях з купівлі та продажу мінімізовані, та експерти відзначають, що попит на землю поступово зростає. Номінально ринок земель запроваджений в Росії та Бразилії, але в першій суттєвий перерозподіл не відбувається через бюрократію та відсутність економічних стимулів для населення купувати землю, а в другій – через концентрацію власності в руках невеликого кола власників. В Угорщині, де операції землею значно контролюються та обмежуються державою, ринок функціонує неадекватно, тому що попит та пропозиція не відповідають один одному. Важливо розуміти, які конкретно обмеження ринку землі ввела кожна з розглянутих нами країн. Основним серед них є обмеження на продаж земель іноземним громадянам. Воно діє всюди, окрім країн Прибалтики та Бразилії. Для зацікавлених мешканців інших держав існують прогалини в законодавстві. В Молдові часто використовується схема підставних власників громадян країни. В Грузії юридична особа-власник землі може мати в установчому капіталі іноземні інвестиції. В Польщі та Угорщині ці обмеження тимчасові. А загалом, згідно зі звітом юридичної бібліотеки Конгресу США, у світі не обмежують право власності на землю для іноземців такі розвинуті країни, як Бельгія, Франція, Німеччина, Ірландія, Нідерланди, Норвегія, Португалія, Швеція, Велика Британія тощо. Водночас Китай, Індонезія, Нігерія, Філіппіни та Таїланд не дозволяють іноземцям володіти землею, хоча у деяких випадках можуть застосовуватися винятки або набуватися інші права на землю. Другим основним обмеженням прав власності є максимально та мінімально допустимий розмір земельної ділянки для володіння однією особою. Так чи інакше, це питання підіймалось в усіх країнах та суттєво впливало на те, хто саме ставав землевласником, ступінь консолідації земель та форми господарювання та виробництва. Жорсткі обмеження максимального розміру земельної ділянки від десятків до сотень гектарів запроваджували у Молдові, Литві та Угорщині. Обмеження середнього розміру у 200-400 гектарів були встановлені для певних категорій населення в Естонії, Латвії, Польщі, Росії, Грузії, а потім там скасовані. В Бразилії була здійснена спроба розділити величезні неефективні латифундії на середні ділянки. Спроба була реалізована, але фактично землі залишились розділеними між новими підставними власниками. Ще одне обмеження, що регулює ринкову діяльність – встановлення мінімальних цін на землю. Серед проаналізованих країн земля не може продаватись дешевше кадастрової вартості. Але насправді це лише символічна нижня планка, яка використовується для формальної реєстрації операцій купівлі та продажу земель. А ринкова вартість майже всюди є вищою, і конкретна ціна встановлюється на основі попиту та пропозиції. Варіація цін на різні ділянки дуже велика залежно від розташування, підведення комунікацій та родючості земель. Майже у кожній країні верхня планка на цікаві ділянки досягає 10-20 тисяч доларів за гектар, в той час як середні ціни варіюються від 400 до кількох тисяч доларів за гектар. Також у всіх країнах є ділянки, попит на які майже відсутній. Загалом всі держави регулюють свої земельні відносини та вводять обмеження відповідно до своїх уявлень про функції ринку землі. Законодавство або орієнтується на дрібних землевласників та фермерів, як в Литві та Угорщині, або на масштабних виробників, як в Росії та Бразилії, або шукає компромісні варіанти, регулюючи лише доступ іноземців, мінімальний і максимальний розмір ділянки, умови консолідації ділянок, реєстраційні вимоги та інші деталі операції купівлі-продажу відповідно до місцевих особливостей. Довгоочікувану реформу ринку землі в Україні запустили напередодні повномасштабної війни. Хоча з часу запуску минуло небагато часу, проміжні звіти підтверджують, що ринок працює без суттєвих проблем, а українці продовжують купувати та продавати землю навіть попри широкомасштабну російську агресію. Війна гальмує розвиток ринку збуту майже вдвічі. Загалом близько 120 тисяч угод купівлі-продажу землі сільськогосподарського призначення загальною площею 355 тисяч гектарів не реалізовані, що становить 12,4 мільярдів гривень збитків від війни. Розвиток ринку землі має велике значення для залучення фінансування, що дає можливість генерувати більше ресурсів та приватних інвестицій. Внаслідок війни аграрний сектор України постійно зазнає подвійного удару, обмежує можливості сектору залучати кредитні ресурси та загалом понижує його економічну спроможність. З одного боку, через постійні проблеми з експортом продукції внаслідок блокування шляхів внутрішні ціни впали нижче собівартості виробництва, та українські сільгосп-виробники вже другий рік поспіль зазнають фінансових втрат. За оцінкою Київської школи економіки, економічні втрати аграрного сектору становлять 40,9 мільярдів доларів. При цьому аграрії в інших країнах, як, наприклад, США та Німеччині, у 2022 та 2023 роках отримали рекордні за останні 10 років прибутки. Російська агресія вже знищила активів в агросекторі на близько 9 мільярдів доларів, що становить приблизно третину всього акумульованого капіталу в секторі. Тобто, обсяг потенційного кредитування в аграрному секторі зменшився на третину. Значне погіршення фінансового стану та руйнування заставних об'єктів суттєво підривають можливість аграріїв залучати фінансові ресурси для поповнення оборотного капіталу. Що стосується довгострокових інвестицій, то про них вже навіть не йдеться. Як зазначалось раніше, вартість цієї землі як активу оцінюють у 35,5 мільярдів доларів, а потенційно можливих кредитів на 12,4 мільярдів доларів. Для порівняння, на кінець 2023 року обсяг банківського боргу аграрного сектору України становив приблизно 3,5 мільярди доларів. Більш активне використання землі як застави дозволить у декілька разів збільшити фінансування аграрного сектору та власників земельних ділянок. Особливо це важливо для дрібних агровиробників, які працюють на власних земельних ділянках та мають обмежені можливості залучення фінансових ресурсів для розвитку. Також це має важливе значення для громад, які володіють комунальними земельними ділянками та можуть використовувати їх для залучення фінансування на проєкти розвитку. У Сполучених Штатах Америки використання землі як застави для кредитування агросектору стало поширеною практикою. Заборгованість аграрного сектору під заставу нерухомості землі значно більша, ніж кредити сектору, не пов'язані з нерухомістю. В Україні цей ресурс програє через війну, фінансові труднощі та руйнування активів. З 2024 року розпочався другий етап відкриття ринку землі, що дозволило юридичним особам купувати земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Це додатковий попит і, відповідно, зростання ліквідності та капіталізації ринку, що робить цей ресурс ще більш привабливим для кредитного забезпечення. Вартість землі може зрости принаймні на 40% протягом наступних 2 років, що створить додатковий потенціал для кредитного фінансування. Такий розвиток дозволить покрити наявні короткострокові потреби фінансування агросектору та інвестицій у відновлення та розвиток. Покращення якості земель як застави знизить ставки за кредитами та збільшить попит на них, що сприятиме загальному пожвавленню ринку та економічному відновленню. Кейс Україна підготував звіт «Економічні пріоритети післявоєнного відновлення», в якому ми запропонували наступні рекомендації на повоєнний час. Серед напрямів, які ще треба нам здійснити в цьому, аби досягти повноцінного розвитку, залишається. Державні та муніципальні землі мають бути суб'єктом продажу та приватизації згідно з прозорою процедурою. При наближенні України до членства в Європейському Союзі ринок збуту землі сільськогосподарського призначення має відкриватися відповідно до правил Європейського Союзу. Розділ 4 – Free Movement of Capital – про вільний рух капіталу. Зокрема, це стосується права іноземців, громадян Європейського Союзу та компаній купувати земельні ділянки. Україна має відкрити цей ринок для іноземних інвесторів для розвитку сільського господарства та його інтеграції в міжнародні ринки. Скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення є позитивним кроком на шляху до лібералізації ринку. Обмеження, що вседіють, мають місце бути на початкових етапах реформи. Але справжній прорив відбудеться лише тоді, коли ринок землі буде повністю відкритий як для резидентів, так і для нерезидентів України. Іноземці повинні отримати можливість купувати землю. І нехай це нікого не лякає. Іноземці не скупили всю землю ні в Німеччині, ні у Франції, ні у Сполучених Штатах Америки, ні в Польщі чи інших країнах світу. Цей страх дістався нам у спадок від пережитку часів радгоспів та колгоспів. Нам постійно політики обіцяють залучити іноземних інвесторів. Люди у розмовах кажуть, що треба залучати інвесторів. І ось українська земля є тим привабливим активом, який приведе в Україну іноземні гроші, які створять нові робочі місця, підвищуватимуть зарплати, розвиватимуть громади тощо. Зрештою, це може стати одним із драйверів повоєнного відновлення країни. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під цим відео, чи підтримуєте вільний ринок землі в Україні. Якщо проти, то обґрунтуйте свою позицію. Дякуємо. Ціна держави дякує за експертні рекомендації та консультування Олегу Нів'євському, доценту факультету магістерських економічних студій Київської школи економіки та асоційованому досліднику Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, та Роману Нейтеру, досліднику Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки та аспіранту Вагенінгенського університету, Нідерланди. Без них цього відео не було б. Ютуб-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на Ютуб, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися з Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.